Да, я вперше. Доброго вечора всім і вітаю всіх в інтелектуальному клубі «Щодеколи» від студії «Мейнкаст». Сьогодні гравці Team Liquid увійшли в історію, піднявши Аєгіс над своєю головою, і не менш легендарна п'ятірка спробує підняти інтелектуальний Аєгіс над своїми світленькими головами. Шановні знавці, перемкніть свої ПТ на інтелект. Поправте свої міки, щоб вас було гарно чути. Покажіть набагато більше, ніж 33 IQ для перемоги, адже змагатися ви будете не в боксі, а в інтелектуальному клубі. Покажіть інсейн рівень гри і займіть свою нішу в історії нашого інтелектуального клубу. Всім доброго вечора! Вітаю! Ні, пацани, він уже переміг, я вибачаюся, але таке інтро заслуговує в цілому на вже і це кінець. Це було потужно, пане ведучий. Добрий вечір! Добрий вечір, добрий вечір. Як ваш настрій, панове? Переможно. Потужно чи переможно? Переможно, переможно. Ні-ні-ні, як потужно. Просто потужно. А так з П такою, потужно. Два гравці нашої команди вже заздалегідь сказали, що ми програємо сьогодні з Тріском. Це Скевіч і Бафік, один про це навіть написав в своєму телеграмі. Це Скевіч і Бафік. От, але ми будемо боротися. Хто буде капітаном цієї трішки тріщащої команди? Хтось буде. Пане Олексій. Чого? Та ні, давайте Олексій. Так, да, скинемо. Ну, треба, щоб люди... Олексій, він забудовся, він весь день ведучий сидить. А, ну все, давайте давай. Пограти людей. Давай. Ну добре, добре, тоді я буду, пане ведучий, паном капітаном. Пане Бафадаров, ви в такій красивій вишиванці сьогодні. На вас дивиться Дякую. Позаду пан Шевченко. І я не про того Шевченко, який ліворуч від вас, а про того, який позаду вас. А як ваша назва команди буде сьогодні? Пацани, ну гострі картузи – це наша тема. Ні-ні-ні. Liquid виграли турнір. Я думаю, треба віддати їм данину. Рідкі. Але трошки під себе та підлаштувати. Рідесенькі, я думаю. Рідесенькі. Рідесенькі нормально. Рідесенькі підходить. Ріднесенькі? Ні, рідесенькі від рідких. Похідне від рідких. Від слова результат нашої гри сьогоднішньої. Сподіваюся, будете грати ви тверденько. І хотілося б почути пана Паскевича. Пане Паскевич, ви вперше, здається, в нашому інтелектуальному клубі? Та ні, вже бував. А здається, як ніби вперше, знаєте? Буває чесним, пане ведучий. Чи ви готові почути перше запитання сьогоднішнього вечора? Нагадаю вам, що граємо ми до 6 очок. Відповідно, у вас буде хвилина на обговорення кожного питання. Ви можете достроково відповісти, якщо дуже сильно захочете, і якщо ви будете програвати 5-0, то я вам дам принизливу допоміжну хвилину сьогодні. Принизливу? Ну, я візьму, мені байдуже. Рідесенька команда все ж таки у нас сьогодні. Грає, у вас є листочки, ручки, нагадаю вам, що дуже важливо пам'ятати форму запитання. Я буду вам запитання читати на початку, і якщо ви попросите мене, то, звісно, буду вам його повторювати. Ну що, давайте розпочинати. Давайте трошечки гучніше, пане ведучому, будь ласка, трошечки гучніше, якщо можна. Дякую. Пане Бафадаров, ви, я знаю, великий куховар. Можна трошечки навіть сказати повар Соми в якомусь сенсі. Підкажіть, будь ласка, яка перша страва буде приготовлена після закінчення The Internationale? Ой, ну так пюрешечку хочеться, у мене така картопелька гарна лежить. Пюрешечка з пармезаном, з вершками. Та ти що? Така рідесенька, як і наш результат. Як наша команда. Тоді перше запитання спеціально для вас. В одному гумористичному відео браузери беруть участь у забігах. Наприкінці деякі учасники втрачають форму через те, що з'їли занадто багато цього. А хто з героїв Dota 2 вміє створювати це? Дострокова відповідь. Дострокова відповідь. Це Snapfire, Fire Snap Cookie. Cookies, багато cookies з'їли. Хто відповідає? Я відповідаю. Відповідає пан Бафадаров. Слухаю вашу відповідь. Так, я вважаю, що це Snapfire і Fire Snap Cookie здібність. Вона вміє створювати печиво. Багато cookies з'їли браузери, тому не доїхали. Факт. 1-0 на користь знавців. Пан Бафадаров тяне з дна. З таким капітаном, я думаю, що нема шансів. Я думаю, можна виходити. Можемо сидіти. Виходжу тоді. Чесно кажучи, коли ми готували питання про їжу, ми знали, що це питання завжди будуть під загрозою легкої відповіді. У знавців з'являється додаткова хвилина на майбутнє. Працюємо. У нас є пізірна хвилина і додаткова хвилина. Вже, якщо він правду сказав, то пізірної не буде. Якщо мало бути 5-0. Але ми його випросимо, якщо що. Це ж наш чувак. Ми за КС, Counter-Strike, Михайло. Пан ведучий, вибачте.
додаткова хвилина забрана у команди рідесеньки. Питання до пана Ракузана. Так. Пане Ракузан, в яку країну ви би хотіли колись з'їздити? Звісно ж, легальним шляхом. В Японію. В Японію. Неймовірно. Під час святкувань весіль у Лівані від цієї символічно попереджувальної дії щороку гине кілька людей. Стаття, що розповідає про це, повідомляє, що результат цієї дії у фінальній точці може розганятися до 180 метрів за секунду. Цю дію також виконує і один із героїв Dota 2. А під час якого вміння? Це Брістлбек. Щось запускають. Це Брістлбек. Я думаю, що це мається на увазі оцю бичі бігачі, як вона називається, так. Червоний прапор і так далі. Так. І ширма так само у Брістлбека. Закриваємо очі, і він бігає, типу, здібність грані оця. От, 180 кілометрів на годину. Ну, він це теж пришвидшує. Це логічніше набагато. А ви не думаєте, що це постріли в голову, там же ж в повітря? А чим стріляють? Ну там. Ну просто в кінцевій точці, що це травмонебезпечно може бути. В кінцевій точці це має бути. Ну, це може бути. Він же ж казав, що люди гинуть там з якоїсь періодичністю. Тобто ти хочеш сказати, що балістична траєкторія має бути, якщо стріляють в повітря вниз. Падає, ну, так куля не працює. Що ти пропонував? Я зарядився тупістю. Я не дарма зі поліцейським, я тепер. Чому стрільба? Під час чого? Під час весілля в Лівані. А можна повторити питання? Я от просто коли дивився клуб, завжди повторювали питання. Воно нам взагалі виводили, так? Так, візуалізовано воно якось легше, бо у ведучого настільки приємний голос. Пропозиція з Праймал норм, але треба підв'язати це якось. Чому? Так, а що? Когось мають викинути, розігнати? Щось має трапити? Час, шановні знавці, пане Бафадаров, чи є у вас відповідь? І чи готові ви, можливо, взяти додаткову хвилину? Я думаю, ми не будемо брати додаткову хвилину. Тоді, давайте, хто відповідає? Так, будь ласка, просимо повторити вас питання, відповідатиме пан Роман Паскевич. Пане Роман. Так, я слухаю ваше питання. Хотілося б від вас зараз почути влучну відповідь. Добре. Під час святкування весіль у Лівані від цієї символічно попереджувальної дії щороку гине кілька людей. Стаття, що розповідає про це, повідомляє, що результат цієї дії у фінальній точці може розганятися до 180 метрів за секунду. Цю дію також виконує і один із героїв Dota 2. А під час якого вміння? Пане ведучий, наша відповідь – це Deadshot Muerte. Deadshot Muerte. І що ж саме роблять під час святкування весіль у Лівані? Як ви собі уявляєте весілля у Лівані? Ну, слухайте, у нас в Україні теж різне буває. Ну, як, що не зрозуміло? Вривається за автоматами? Ну. Deadshot Muerte, я думаю. Ну, просто, розумієте? Ну, у нас ведучий красиво підводить. Коли ви повторювали ваше питання, ви просили мене влучну відповідь. Влучну відповідь. І я от спочатку подумав, чи це підказка, чи ви вирішили мене під на цей. Так, а може це ще ульт снайпера був? Асасінейт? Під час святкувань весіль у Лівані є така традиція. Вони роблять постріли у повітря. Ну? Ну і шрапнель снайпера є правильною відповіддю на це запитання. І я хотів почути влучну відповідь. 1-1. Молодці, всі молодці. Шрапнелі обдалися. Давайте так, Кракен дав думку. Кракен дав думку, але Костя зруїнив мертвим. Ні, нормально, все нормально. Всі молодці, шрапнель, все нормально. Я вже подумав про асасінейт. Ну гарно було, так. Ні, ну асасінейт на весіллі, це, ну. Ну таке може. Так, думаєте, з хвилиною докрутили би чи ні? Та ні, думаю, що нормально. Ну добре. Я взагалі нічого не крутив, пацани, я просто слухаю. Так ти вмикайся. Я стараюсь, ну важко, я вперше. Вона зараз зі спальня. Пане Тотос, давайте з вами трішки поговоримо. Розкажіть мені, будь ласка, про свій улюблений вид спорту поза межами кіберспорту. Ну це UFC, це бої без правил. Бої без правил. Так. Дуже цікаво. Запитання під номером 3. Колись пропуск не було звичного мірила тривалості матчів. І вони часто виявлялися вдвічі довшими, ніж зараз. На The International 2024 пропуск виникли проблеми з освітленням, що вплинуло на його звичайний вигляд.
Кожен пропуск містить два слова, які звучать однаково. За хвилину заповніть бодай один із пропусків максимально точно. Так, що якось... Питання записали? Хтось питання записав? Що за питання? Та от, без, ні, а без візуалізації, так, да, важко. Ви, я дивився до цього, всім виводили. Я всі, все, проїхали. Є, значить, якийсь був від спорту, не було регламенту, тривалості матчів. Тривали довше. В доті якийсь щось трапилось, не було, чи виконання світла. Він теж нестандартну тривалість мав. Ні, форс-мажор, ну це ж... Ну... Ні. Два слова однакових. Два слова, які звучать однаково. А, звучать. Звучать однаково. Не однаково, звучать однаково. Взагалі немає ніяких ідей. Його теж немає. Теж я... Я тупий. Хорош. Я так минулого разу сказав. Матч тривав довше матч, тривав... А як це взагалі може? Тайм-аут, Що? Давай. Тайм-аут? Час, тому що час... Не, ладно, ми програли, я дивлюсь на нього, там буде програли. Та що ви сиді змирали, ти думаєте? Я думаю, я ж вам накидаю ідеї. Ти кажеш час. Добре, якщо ми хвилину візьмемо, ми зможемо докрутити по вашому? Тайм-аут, давайте крутити. Якщо питання повторюємо, ми можемо спробувати. Я впевнений, ми поримось. Ні, питання, якщо буде хвилина, ну просто, чи ми візьмемо? Ні, час, пане Бафадаров. Пане ведучий, а є змога питання на екран виводити у наших шановних, чи ви не знаєте? Я не знаю. Було б дуже доречно, якби без візуалізації серйозно. Але давайте ми спробуємо докрутити. Будь ласка, повторіть питання, ми візьмемо додаткову хвилину. А мені повідомили, що коли ми дізналися склад вашої команди, пане Бафадаров, то сьогодні було прийнято вольове рішення не демонструвати питання на екрані, попри нашу можливість це зробити. Дякую. Ви настільки потужні, рідесенькі. Дякуємо. Давайте тоді додаткову хвилину ми візьмемо і послухаємо ще раз питання, якщо можна. Безумовно. Колись пропуск не було звичного мірила тривалості матчів, і вони часто виявлялися вдвічі довшими, ніж зараз. На The International 2024 пропуск виникли проблеми з освітленням, що вплинуло на його звичний вигляд. Кожен пропуск містить два слова, які звучать однаково. За хвилину, пане Тотус, заповніть бодай один із пропусків максимально точно. Значить, плей-офф, The International плей-офф, щось, ну, в стадії якісь. Не можливо. Було звично, колись не було звичного тривалості, колись не було пропуски звичної тривалості матчів. І на International, через виключення світла, пропуск, да? Як там було? На The International 2024 пропуск виникли зі світлом. Ні, так дивіться, можна просто до першої частини прив'язатися. Колись пропуск не було мірила тривалості матчів. Ось де не було мірила тривалості матчів? Ні, колись... Може, це реально стадія якась? Де, не в доті її не було. Чому саме зазвичання кажуть? Я не розумію, чому кажуть саме зазвичання. В доті завжди було мірило тривалості матчів. Які є стадії? Зараз там же ж був... Плей-ін, плей-офф. Плей-ін, плей-офф. Пауза? Не було регламенту пауза? Пауза, пауза. А що плей-ін, плей-офф? Вам... Тому матч тривав вдвічі довше, тому що не було пауз? Але і в доті як це відбулося? Стадії плей-ін, стадії плей-офф. Ні. А, що гравці вилетіли, адмін вилетів, а матч продовжився. Може таке бути? І дійсно не було пауз? А зі світлом? Ваше слово, я правильно? О, а сервак же тримається не на... Сервак же тримається не локально. Може бути таке? Ні, фігня, да? Фігня. Без ладно. Візуалізації. Та ладно. Все, та ми скидаємося на візуалізацію. Давайте щось. Скажіть просто щось. Пане Бафадаров, хто відповідає? Ну, давайте я спробую, треба повторити питання, пане ведучий, будь ласка. Повторюю питання для вас стільки, скільки буде потрібно. Колись пропуск не було звичного мірила тривалості матчів. І вони часто виявлялися вдвічі довшими, ніж зараз. На The International 2024 пропуск виникли проблеми з освітленням, що вплинуло на його звичний вигляд. Кожен пропуск містить два слова, які звучать однаково. За хвилину заповніть бодай один із пропусків максимально точно. Тащіть, пане капітан. Нас на дно. Колись, значить... Я погоджуюсь. Без Елсіора важко. Тривалість...
Ну, давайте буде тривалість тайм-ауту, давайте буде. Тривалість тайм-ауту. Так. Я приймаю вашу відповідь. А як, я просто вибачаю з іншої дисципліни, як в доті з тайм-аутами? Скільки на гру дається кожній команді? Ну, по 10-15 хвилин зазвичай, але коли це проблема не на боці команд, то може бути нерегламентовано, поки не вирішиться проблема. Може бути нерегламентовано. Пане Тотус, ми з вами перед початком цього питання обговорили вашу улюблену спортивну дисципліну. Так, правило. А з чого вона розпочиналася історично? От якщо ми повернемося на 100 років тому, як виглядала ця дисципліна? От на що вона була більше схожа? Та, певно, просто на бої в багнюці, я так думаю. Чоловіки вирішили поділити територію і просто бились на кулаках. А от на кулаках, і якщо вони перчатки вдягали, то на що це більше ставало схоже? На бокс, і виходили раунди. І колись у боксі не було звичайного мірила тривалості матчів. І вони часто виявлялися вдвічі довшими, ніж зараз. Це було на початку 20-го століття. А у боксі, на якого дуже яскраво світило сонечко цих ліхтарів на ІНТІ, про що казали не докрутили наші коментатори під час матчів. Дійсно, були такі проблеми. 1-2 не на користь знавців. Давайте, зібралися. Це... Уважно слухаємо, записуємо. Зараз нам питання ще будуть вводити. Зараз будуть виводити все, починається гра. Важко йде, давайте. Як взагалі от настрій у перших учасників? Пане Скєвич, пане Тотус, як вам в нашому інтелектуальному клубі? А ви бачите, ми розділилися на два табори. Люди, які вміють розмовляти і думати, і люди, які просто... Ну, ми просто тут сидимо. Ні, насправді супер класно. Чесно кажучи, формулювання питання супер круте. І коли ти перший раз, важко адаптуватися. Потрошку в'їжджаєш, але я дивився раніше, і думаю, чого люди не пропонують варіанти. Я зараз сижу сам, і ти боїшся сказати якусь нісенітницю. Через і брак потрошку розказати. Так, ну... Артур, я третій раз, вас легше ніколи не стало. Це про вас ніколи не засмучувало це в ефірі. Запитання під номером 4. Президент Джон Квінсі Адамс був великим шанувальником певних подій і мандрував заради них країною, самостійно визначаючи найкраще місце. І навіть коли під час такої події Адамс частково осліп, він усе одно продовжив відвідини наступних, хай і з більшою обережністю. А якого героя Dota 2 ми зазвичай асоціюємо з цими подіями? Це має бути або... Або Сансет, або Санрайз, по ідеї. Теж, він дивився на сонце. Так, це класний варіант. Але питання... Засліплює Фенікс, правильно? Тому що в нього вроджена здібність. А може бути і Валора. Валора, так. Може бути і Валора, так. Ну, от я думаю, тут може бути декілька варіантів, просто нам треба обрати, які нам треба. Питання, чи ми щось не упускаємо. Він їздив країною, шукаючи місця. Де це найкраще? Де він зможе красиво, так. Де він це може побачити? Шанувальник певних подій, правильно? Сонячне затемнення – це події. Сонячне затемнення не дуже звучить. Скоріше Сансет або Санрайз. Затемнення ж не буває часто. Але які події він шукав тоді? Я не можу зрозуміти. Ну, він не шукав події, він шукав місця, де це буде найкраще. Ну, мені здається, це яйце Фенікс, бо воно більше схоже на сонце, ніж Ультимейт. Ну, що він хотів? Він хотів побачити супернова створення. Він хотів побачити закат, чи він хотів побачити навпаки, як сонце піднімається? Це важке питання. Санрайз. Є у нас якийсь санрайз або сансет, щось таке? Нема? Санрей тільки є у Фенікса. Ні. Ну, нормально. Дуже яскраве обговорення. Пане Бафадаров, хто буде відповідати? Відповідатиме пан Ракузан. Пане Ракузан, я попрошу вас уважно слухати питання. Дуже дякую за натяк. У вас сьогодні дуже красивий піджак, і ви виглядаєте просто неймовірно, і чекаємо від вас неймовірну відповідь. Президент Джон Квінсі Адамс був великим шанувальником певних подій і мандрував заради них країною, самостійно визначаючи найкраще місце. І навіть коли під час такої події Адамс частково осліп, він усе одно продовжив відвідини наступних, хай і з більшою обережністю. А якого героя Dota 2 ми зазвичай асоціюємо з цими подіями? Фенікс. Немає ідеї більше. Фенікс. Ваша відповідь – Фенікс. А яку, ну, яким чином ми асоціюємо Фенікса? Keeper of the Light? Ні. Ні, у нього є Blind, але... А хто? Blinding Light. Фенікс, ну, типу, тому що він там, день робить по всій мапі, що сонечко сходить, і від цього можна осліпнути, якщо на це уважно дивитися, особливо в телескоп, якщо подивитися. То хто знає.
Є таке відчуття, що ви казали тільки що самі про це, що треба трішки уважніше чути одне одного, і щоб не траплялися якісь затемнення під час ваших обговорень. Пане Кракен, ви ж згадували, сонячні затемнення він хотів спостерігати, а герой цей Луна, у якої є екліпс. І це 1-3 не на користь насправді нашої. Насправді, здається, він хотів просто реально. Ні, ну він і тим міг спостерігати. А як осліпнути можна? А там же ж, коли сонячне затемнення, люди в окулярах. Я насправді думаю, що все ок, тому що ми просто з двох варіантів обрали. Ну, типа, він міг хотіти спостерігати затемнення, міг спостерігати санрайз. Це справжній капітан. Навіть коли команда падає духом, людина тягне нагору. Духом не піднімалися тільки ви двоє. Дійсно ж їздять люди ради фотографій, там, як сонце піднімається. Ну, затемнення. Просто не знаю. Я не знав, що від цього можна осліпнути, чесно скажу. Будемо знати. Відкривлю себе щось нове. Я знав. Пане ведучий, я знав. Нічого, ви молодці, все нормально. Щас, зараз візьмемо, все буде добре. Камбек буде. Да? Що відбувається? Реально? Нам іде серйозна допомога. Від затемнення ми переходимо до потемніння того, що у нас відбувається. Прийшла допомога, звідки не чекав. Хав, в мене немає підлічки. Я поділюся. ЧГК грає 6 людей. Все, будеш кричати тоді? Будеш кричати. Доброго вечора. А ти не можеш, тебе голос сіло, так? Що, ні, можу. Нормально? Доброго вечора, пане Волочай. Доброго. Батько з нами. Я би хотів перед наступним запитанням подякувати пану Волочаю за те, що він до нас приєднався, нашій неймовірній команді, за коментування і висвітлення цього інтернешнл, нашим глядачам за підтримку у всіх соцмережах і на платформах Twitch і YouTube, і, звісно ж, нашим військовим. Друзі, і нагадати вам, що до нас звернулися військові з 2-го батальйону бригади Азов з проханням закрити частину великого збору, який забезпечить їх зарядними станціями та 2 комплектами важких дронів «Вампір». Мета дружнього збору – 200 тисяч гривень. Долучайтеся донатом, допомагайте нашим захисникам. Посилання на банку зараз буде в чат-боті і під плеєром трансляції. Ну, а ми готові до наступного запитання. Пане Волочай, хотів запитати у вас. А чо я? Яка ваша улюблена кіберспортивна організація не з України? Моя улюблена? Прям найулюбленіша, да? Найулюбленіша. А Virtus.pro можна називати? Тільки один раз. Ну, моя улюблена організація не з України – це Фурія. Це просто шалені бразильці, у яких дуже багато класних складів, і мені дуже подобається, як в них все організовано. Я був у них на Тімхаусі, тому Фурія. Фурія. Цікава відповідь. А у нас запитання під номером 5 теж, на мій погляд, доволі цікаве. У 16 столітті до нашої ери Єгипет підкорили давні кочівники гіксуси. І саме тому, на думку науковців, жоден єгипетський бог не мав її. Інша, вона є результатом поглинання світла величезною хмарою пилу. А в легендарній кіносцені вона, на превеликий подив знімальної групи, була справжньою. А з якою кіберспортивною організацією ми передусім асоціюємо її? Так, це виверження вулкану? Ні, вулкану. Але ні, жоден гіпський бог не мав її. Це має бути щось фізичне, щось. Має бути щось, можливо, якась ознака на тілі, можливо, типу... Жоден бог не мав її, кого. І чомусь вона була при зйомках якогось фільму, була справжньою. Сцені, да. А з якою організацією пов'язуємо? Давайте так, можемо просто відштовхнутися від організації. У якихось є якийсь предмет. Дуже довго перебирати, мені здається. Ну, це має бути якась дотівська організація. Да, і при чому яка на поверхні. Да, вона має бути присутня по тематиці на інті. Може, так, а єгипетські боги, хтось з них мав обличчя взагалі справжнє, людське? Ні. До речі. Добре, але не було фейс на інті. А потім в якомусь фільмі з'явилося її справжнє обличчя, хоча мало не бути в легендарній сцені з якогось фільму. Обличчя це непогано. Але у нас нема команди. Хмара поглинає і може бути схоже. Немало її. Хмара, а яка команда тоді? Частину світу. Нема ідей. Ну, яка ця команда може бути? Її, вона... У мене теж нема ідей. Це прям дуже важко. Та тут такі якісь запитання, от знаєш, посадили нас перше і кинули як кошенят у воду. Цікаво, що на це запитання до нас приєднався пан Волочай, який в певному сенсі є саме ним для українського кіберспорту. І, можливо, це якось пов'язано з легендарними кіносценами. Пане Бафадаров, хто буде відповідати на це запитання?
Дивися. Давай я відповідаю. Давайте, пан Волочех відповідає. Пане Волочех. Він є саме ми. Дивись, я просто буду походити. Хай повторюсь. А повтори, будь ласка, бо мені треба докрутити відповідь. Давай. Пане Волочай, ви, скажімо так, з багатьох людей привели в український кіберспорт, багатьох з них познайомили з кіберспортом, привели в студію також. Ну і тепер питання до вас. З повагою і подякою. У 16 столітті до нашої ери Єгипет підкорили давні кочівники гіксоси. І саме тому, на думку науковців, жоден єгипетський бог не мав її. Інша, вона є результатом поглинання світла величезною хмарою пилу. А в легендарній кіносцені вона, на превеликий подив знімальної групи, була справжньою. А з якою кіберспортивною організацією, дуже добре нам всім знайомою, ми передусім асоціюємо її? Пане Волочай. Моя відповідь дуже проста. Я не можу поки що придумати кіберспортивну організацію, з якою ми асоціюємо. Треба ж вона ще на ІНТ була. Можливо, її немає. Можливо, її немає, так. Це може бути. І з якою хто асоціюється з оцим? От в мене в чому питання. Яка кіберспортивна асоціація, кіберспортивна організація асоціюється з відповіддю? Дивися, моє враження, і мені здається, що правильна відповідь – це… Ліверпуль. Це відповідь правильна, але не на наше запитання. Я не знаю, чесно. Я не знаю. У мене було два варіанти. Перший – це був варіант, на який ви, пане ведучий, дуже добре натякнули. Вибачте, мікрофон тут. Нормально. Я точно знаю, що фільм – це «Godfather». І сцена, коли до хрещеного батька звертались без поваги, він на руках тримав кота. А в єгипетських богів не було котів, напевне, чомусь, тому що винищили їх. Але яка організація пов'язує з котами, як це пов'язано з пилом, я, на жаль, докрутити тут не можу. Тому організація єдина, яка пов'язана з котами, це якраз таки клята фурія, у яких пантера на логотипі, і я не можу придумати більше жодного. Ланцюжок геніальний від Віталя. Тому моя відповідь – це фурія. Я приймаю вашу відповідь. Може, Фелко? І трішки ображений за пана Ухо і його лейзер кетс прямо зараз. Блін, реально. Ви згадали, пане Волочай, про сцену, де приходять з повагою до хрещеного батька. Але зазвичай в хрещеному батьку були дуже і дуже жорстокі сцени. І одна з них – це сцена підкладання конячої голови до ліжка. І, звісно, у єгиптян були боги з різними головами, але не кінською, бо залишився осад після окупації. Далі мова йде про туманність конячого голова і відому сцену з хрещеного батька, де виявилося дешевшим використати справжню голову коня, що викликало максимально автентичну реакцію актора. Ну і коняча голова буквально логотип Ліквід. Гарно. 1-4. 1-4. Ми вже всі, ми розкрили рот і дивимося за логічними ланцюгами Віталя. Ми здивовані його приходимо, саме ми в шоці, ми в захваті, ми раді, що він нас відвідав. Так це ще взагалі. Тільки 1-4, так. Це просто. Скільки питань загалом? 10? Прикол в тім, що коли я читав питання, я написав, я сказав фурія, я написав ліквід. І от ліквід... Реально була, а це, до речі, от розумієш, коли ти граєш перше, не знаю, ви маєте почуватися комфортніше. Дорокозан каже, тричі вже важко, мені супер важко, я брехати не буду. Тут не впевнено було просто. Гарне питання. Гарне. Пане Кракен, хочу звернутися до вас. Так. Розкажіть мені, будь ласка, які у вас були улюблені мультсеріали дитинства? Один. Назвіть мені один, будь ласка. Ну, давайте зупинимось на Наруто, напевно. Наруто. Mm. Ви в дитинстві дивилися в Наруто? Так, по Джетіксу. Це було феноменально. Такий два бутерброди з сиром, чай і замість Сімпсонів Наруто перед школою. Нормальний вибір. Більше з паном Кракеном ми сьогодні напряму не розмовляємо. А яку відповідь ви очікували, пане ведучий? Ви переживаєте за свою гетеросексуальність? Від вас таке питання звучить дуже дивно, пане Скевич. Наступне запитання. У чорновій версії відомого мультсеріалу один із головних персонажів носив ім'я Кіт Колбі. Справа в тому, що в США є популярний він під назвою Колбі. А от який він у Доті, на жаль, невідомо.
Назвіть його двома словами, що починаються на ту саму літеру. Це якийсь герой? Кака? Типу. Справа в тому, що це популярний він під назвою Колбі. Може, напій якийсь? Ну, мені здається, що це якийсь Томі Джері, да? І мультик Томі Джері. Можливо, кота спочатку мало було звати Колбі, але суть в тому, що в Америці був якийсь бренд, який називався Колбі, або щось таке, що називалось Колбі. І типу переназвали Томі Джері? Так, да, і переназвали Тома. Або, можливо, хто там ще був? Котопес. Хорошо, що до Доти? Яке питання було? Ти записав по Доті питання? Mm-mm. Ну, що ти робиш тоді? Дивися, там було назвати те, чого в Доті ще не було, і... Який він у Доті, на жаль, невідомо. Який він у Доті. Оцей він був в Америці, його було звати Колбі. Це може бути мережа супермаркетів, це може бути що завгодно. Мовний ребрендинг організації? Перший якось, президент. Це може бути він в Доті. А двома словами. Розробник Айсфрог, розробник. А як він? Розробник Доти. Двома словами, які починаються на одну букву. І в Доті його поки не було, здається, там було сказано, правильно? Може. Який він в Доті, Доті ми невідомо, поки не знаємо. Невідомо. Да, невідомо. Айсфрог, невідомо. Що в Доті невідомо? Айсфрог, до речі, класно, Айсфрог. Айсфрог, жаба, ми жаба, знаємо, Колбі Фрог. Так, але що два слова. Колбі Фрог. І це час. Я вас закликаю згадати, які саме ви пам'ятаєте мультсеріали. Можливо, ви прокидалися вранці, в суботу чи в неділю. Котопес. Котопес вранці у вас крутили? Нічого собі. Цікава історія. Пане Олексій, хто буде відповідати на це питання? Ну, давайте спробую я, може мені там хтось підкаже в процесі. Мені здається, що ви ідеальна людина, яка могла би відповісти на це питання. Попри те, навіть, що кукурузу ви наступною варити не плануєте. Я хочу, ви повторили питання. У чорновій версії відомого мультсеріалу один із головних персонажів носив ім'я Кіт Колбі. Справа в тому, що в США є популярний він під назвою Колбі. А от який він у Доті, на жаль, невідомо. Назвіть його двома словами, що починаються на ту саму літеру. На ту саму літеру? Колбі, да? На К? Ні. Ні. ГГ тоді? На ту саму літеру. Ну, треба відповідати. Що пане Олексій, чекаю вашу відповідь. Які? Давайте мультфільми. Ну, реально, що у нас було? Це не важливо. Треба щось здати на дві букви. Ну, у мене тільки один варіант. Пане Олексій, чекаю від вас все ж таки відповідь. Апарат. Обговорення. Який він невідомо? Він невідомо, а цей він, що невідомо, це план перемоги. План перемоги. А це гарна відповідь. Сьогодні 15 вересня, а не 15 травня, пане Олексій. І я трішечки пригадав вам, що ви не будете наступною кукурудзу варити готувати. Кукурудзу. Так. А чим же нам треба її обов'язково посипати? Пармезаном. А що ж таке пармезан? Сир. І... В оригінальній версії мультика про Чіпа і Дейла стару вусату мишу звуть Монтерей Джек на честь найпопулярнішого в Штатах сорту сиру. В українському перекладі він більше відомий як сирогриз, ну а хтось, можливо, знає його під ім'ям Рокфор. І це 1-5 на просто розкає. Дуже гарне питання. Ні, насправді. Який сорт сиру в Доті? Це питання не береться. Це питання просто. Сорт сиру в Доті нам до сих пір, на жаль, невідомо. Я на S крутив, але не ці слова. Знаєте, що тільки береться? Ну, ми беремо плотно. Дивіться, просто мультсеріал класно сказано, що мультсеріали. Чіпі Дейла можна було згадати, але просто Чіпі Дейла, коли ти згадаєш, ти не згадуєш, там були копії, не були ваганці. Тобто тут було дуже важко. Вибачте, пане Волочай, мені здається, після згадки Наруто вже в московій мозкові процеси призупинилися на наступні 40 секунд. Прикольно. Не прикольно. Це важко дуже. Воно не береться. Пане Кракен, як ви вважаєте, який був би ідеальний сорт сиру для того, який знаходиться в Рошані? В Рошані? На український схожий. Український сир? Так. Супер. Супер. Не супер. Не супер. Він хотів іншу відповідь. Не супер. Кажу, якщо там дропає з Рошана спіряті на сир, не підбираємо. А от дорблю, беремо і він хілить. Той ще і ХП забирає. Типу, ну, підставить. Пане ведучий, а який би ви хотіли, щоб там був сорт сиру?
Я не знаю, пане Бафадаров, але поки що ваша гра пахне сортом Дорблю. Ось що можу вам сказати. Наступне запитання. Я думав, я готую. Нормально, не бійся, все нормально. Гірше вже не буде. Частина команди, частина корабля. Йдемо на дно, так всі разом. Пане Волочай, давайте ще одне питання для вас. Який ваш улюблений жанр книжок, романів? Автобіографії. Я, якщо книжки читати, то автобіографії. А романи – то пригодницькі. Торедори з Васюківки. Пригодницькі романи. Опа. Супер. Це вам не допоможе. У фентезійному романі Закарі Спайка певні пошуки завершилися успіхом, тому через деякий час королівство гномів занепало. Рішення знайшли, стративши всіх іксів. Назву якого героя Dota 2 ми замінили на ікс? Дивися, гноми щось знайшли і просто почали або бухати, або жити собі своєю життю. І, типа, занепало королівство. Якби все стало дуже погано. Що люблять гноми? Гноми люблять пиво. Стративши але напевно, це щось може, живе. Стративши всіх, хто варив це пиво. Пивоварів. Пивоварів. І тому... Брюмастер. Брюмастер, так. Круто. Це непогана версія. Давайте ще докрутимо. Давайте з золотом дивіться. Щось покрути, добре, може. Скарби. Ну, ми не фанали та. Золота. Вони не то, щоб... А що б вони занепали золото? Типу, почали сварити? Типу, з'явилися люди, які стали багатші, вони стратили... Дійсно, алхіміки винайшли, типу, цю всю фігню і... І поки не стратили всіх алхіміків, золото не стало. Золото, так. Може, перетворювали камінь на золото. Це теж варіант. А чому вони занепали? Не занепали би, да. Вони б не занепали, тому що вони, тому що вони перестали все робити, типу, що утопія. Але ж золото не було багато, де купити. Ну, це типу як це утопія. Фігня, варі, ну, так, ну, з брюмастером досить погано. З брюмастером крутий варіант. Вони люблять що бухати. Що там ще з ельфами вони якось пов'язані, знайшли якусь ельфійку і всі влюбились, і... занепали. Ти не можеш втратити всіх ельфів. Любов, занепали. Вони щось, ну, перестали працювати, перестали щось робити, перестали розмножуватися. Ну, розлінуватися можна лише через порножурнали вони. Час. Час. Достроково відповідь. І зараз добулись пресу. Вони знайшли Наруто і перестали. Прошу тишу, бо мовчання, самі знаєте, є що. Пане Бафадаров, хто буде відповідати і чи хочете ви почути ще раз запитання? Це хороше питання. Пане Бафадаров. Ну, давайте я знову спробую і повторіть, будь ласка, питання. У фентезійному романі Закарі Спайка певні пошуки завершилися успіхом, тому через деякий час королівство гномів занепало. Рішення знайшли, стративши всіх іксів. Назву якого героя Dota 2 ми замінили на ікс? Ну, ми думаємо, що це брюмастер. Вони варили пиво, знайшли щось, якісь пошуки. Вони почали варити пиво. Всі перестали працювати. Знайшли, може, хміль якийсь, та перестали працювати ці гноми. І королівство занепало, бо ніхто не працює, всі п'яні валяються і, ну, нічого не виходить тупо в житті. Тому, ну, не пийте, і відповідь брюмастер. А ще порножурнали. Це, про це не варто забувати. Скевіч дав здорову ідею. Там, де пиво. Але чому ви сказали мовчання золота? Золото, да. Тому, можливо, це все-таки алхімік. Це міг би бути алхімік, у нього є така фраза. Але, ну, знайшли золото і занепали, тому що... Знайшли золото? Пане тому Бафадаров. Що прорвали його. Не хочуть працювати, типу, на тобі 100 гривень. Пане Бафадаров, у мене доволі сильно залагала гарнітура. Чи могли би ви повторити свою відповідь? Ми вважаємо, що вони знайшли... Золото якесь, напевно. Щось золоте, щось. І от поки всіх алхіміків не стратили, власне, нічого не вийшло. Що золото, всі, ніхто нічого не хоче робити. Золото і так є. Всі золото... багаті. Золото навалом. Нащо щось робити, коли вони все і так є? Стратили алхіміків, і знову гноми почали на шахту йти і працювати, і все буде добре. Знайшли алхімічний рецепт. О! І тому не треба на шахті працювати. Алхіміків всіх і знову гноми зажили. А який же все ж таки герой? Алхімік. Його звати Ал, і він хімік. Ал, і він хімік. Сподіваюся, що в майбутньому технічні проблеми не будуть нас більше переслідувати. Гноми видобували в своїх копальнях мовчання, тобто золото, і на його цінності трималася вся їхня економіка. Коли ж алхіміки знайшли секрет його створення, то золото знецінилося, аж поки через страту алхіміків секрет цієї трансмутації не було втрачено. 2-5! Ай-яй-яй-яй!
пішла. Розривна, розривна, посикала. І з першого разу. Мені відповідь брюмастер більш подобається. Ну, блін, ну всі бухають. Ну реально. Але ж її не було. Перший раз на що деколи і 50% правильних відповідей від пана Паскевича. Це просто неймовірний результат. Статистично на коні. І добре, що ви не відповіли, до речі, брюмастер, а вибрали алхімію. А була версія, версія брюмастер? Була версія, не ходила. Ви її не чули. Вона, чесно скажу, доволі дурна версія, я би не повірив, що ви могли так. Але дивіться, як робить студія аналітики. Головою – алхімік, душею – брюмастер. І вас тут, пацани. Що нам ближче, то і обговорюємо. Вибачте. Неймовірно. Неймовірно. Пане Ракузан. Так. Ми тільки що говорили про фентезі. Яка у вас улюблена фентезійна історія, можливо, з фільмів чи книг? Ну, «Хроніки Нарнії» мені дуже подобались колись. Я і книги читав, і фільми бачив, тому я думаю, що історія і Всесвіт там мені дуже до вподоби. Дякую, пане Бафадаров. А для вас, що є еталоном фентезійного жанру? Ну, напевно, якийсь там... Хай буде «Володар перснів», мені дуже подобається. Хай «Дімо» цей, там, де дракони. Дракони. Ну, як вони? Пісня, оце там «Льоду» та «Пламені». Оце теж непогано. «Полум'я». Було б непогано прочитати ще одну книгу. Дякую. В цій серії, але не в цьому десятилітті. Увага! В запитанні є заміни. Попри свою назву, «Ікс» не є хрестом, а має геть іншу форму. А за хвилину назвіть героя, в якому є ікс. Я вибачаюсь, а ви вмієте будувати речення? Грейв. Грейв? Попри свою назву, ікс не є хрестом. Або крос. Ну, це крос. Грейв – це не хрест. Грейв да. – це могила. Хрест – це крос. Да. Крос. Марка може бути ще? Я крос. Крос. Попри свою назву. Це може бути назва, типа... Ікс не є хрестом. Ще воно хреста назва. А назвіть їх, що ти записав? Назвіть героя. Назвіть героя. Про що на героя назвіть? Назвіть який ікс. Що має? Попри свою назву. А можна вивести на екран питання, будь ласка? Ікс не є хрестом. Назвіть героя, в якому є ікс. В якому є ікс. Може, ікс-марка? В кунки? Ні. Це точно. Це щось інше. Частина назви героя. Це щось інше. Це типу щось Terror Blade, Ну, тобто, частина назви героя. Попри свою назву, він не є хрестом. Чому не є хрестом? Ну, тобто, він, його назва, я розумію. Як крос звучить. Хрестовий похід. Що це може бути? Хресна хода, чи... Це може бути англійською. Це має бути англійською. Це має бути на тоді крос. Мови. Крос фіт? А крос є. Крос фіт, крос... Крос є хрестом сам по собі. Кросбоу. Кросбоу ні. Ні, так, тут... Якийсь Омнінайт, чи це не так? Мені здається, може бути Омнінайт, тому що він схожий на Паладіна. Ні, Найт, слово, тут треба слово. Ні, слово, так. Паладін це непогано, але а це може це в нас слово, асоціація з крос... І це час. Пане Бафадаров, рахунок 2-5. Для того, щоб виграти у цій грі, вам треба володарювати до кінця цієї гри. Я знаю, що у Некрофоса, до речі, є Імморталка, яка змінює... До речі, пане ведучий, ви нам обіцяли, я пам'ятаю, по цю хвилину сорому, ми приймаємо ваш подарунок. Треба. Хвилини сорому. І дуже просимо вас повторити питання, і щоб ви нам дали хвилину сорому. І ми з соромом цю хвилину використали, і потім з соромом відповіли. Добре, я дозволю вам... Який добрий! Додатково. Дипломатія. Викрутий. Додаткову хвилину в цьому боксерському поєдинку. А питання? І увага, в запитанні є заміни. Попри свою назву, ікс не є хрестом, а має геть іншу форму. А за хвилину назвіть героя, в якому є ікс. Має геть іншу форму. Це якийсь Володар. Він сказав Володар. Що таке Володар? Є ще заміна. В доті. Хто такий? Володар часу. Має не хрест, я не знаю, квадрат. В доті, які володари є? Володар. Володар чого? Це Володар перснів. Було точно, точна відсилка до Володаря перснів. Дивись, не просто так треба володарювати. Не просто так. Так, Володар перснів, я тобі точно кажу. Це може бути якийсь Саурон, Саруман, орк. Що є світ? Попри він не є хрестом. Keeper of the Light. Він не є хрестом. Keeper of the Light, попри свою назву. Пейн не туди. Що у нас є таке взагалі? Хрестоносець? Хрестоносець немає нічого такого погорода. Темплар-асасін? Темплар-асасін? Темплар не має відношення ніякого до Христа. Да. І попри свою назву не є хрестом. Тобто назва дуже очевидно схожа на хрест, або є слово хрест в назві, або крос є в назві, і воно є в кажи, Володар, хто каже?
Ну, Сент-Кінг. Сент-Кінг, хто ще? Володар Пісків, Володар Часу Войд, але це, ну так, далеко запас. По-англійськи ж є інше слово, яке крос означає, те, яке на церквах. Воно ж по-іншому. Чорч? Я не знаю, що ще. Воно є інше слово по-англійською, не крос, а інше слово. Знаєте, я не думав, що сьогодні сцена нашого інтелектуального клубу так сильно буде схожа на сцену The International 2024. Пане Бафадаро, хто ж буде відповідати? Давай. Давайте я спробую. Мені треба питання повторити, будь ласка. Увага! В запитанні є заміни. Попри свою назву, ікс не є хрестом, а має геть іншу форму. А за хвилину назвіть героя, в якому є ікс. А хіба не рінгмастер? Кільце рінг. Ні, пане Бафадаров, я чекаю вашу відповідь. У нас додаткових хвилин більше немає. Він не думає в цей час. Попри свою назву, він не є хрестом. Я теж не розумію. У мене два, насправді два варіанти з'явилися. Форма у нас сцени. Вона така округла. Округла форма сцени в нас. Або те, що відбувається там, тобто в форматі цирку. Якщо це відбувається в форматі цирку, то щось подібне має бути, напевно, у рінгмастера. Тому хай буде наш варіант рінгмастер. Я приймаю вашу відповідь. Попри свою назву, рінг не є колом, а має геть іншу форму – форму квадрата. Відповідно, у назві рингмайстра присутній ринг. Абсолютно правильна. Не якуйте, мужики, я засолив, папа засолив. А, боже. Диви, якби тобі це питання задали попри свою назву, ринг не є хрестом, ти такий, а. Ну, логічно. Ну, так, ну, да, логічно. Це жесть. Ні, хрест ми замінили слово коло. Коло, так. Да. Хрест був замінений слово коло. Хрест нас тут всіх збив. Це, ну, про хрести давайте не будемо. Ні, просто питання... Ну, хрещений батько каже про хрести. Все звучить абсолютно логічно. Так, давайте в темпі. Давайте в темпі, там вже Вердер дограє, чи хто там... Інтермілан. Інтермілан. Інтернаціонале. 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 Пане Волочай, як, що ви зазвичай замовляєте в пабі ввечері? Я замовляю зазвичай порцію курячих крилишок, бокал пива і зазвичай сухарики темні з пармезаном. Чи залишаєте ви щедрі чайові? Рівно 10% абсолютно всіх країнах світу мене бісить США через це. Рівно 10%. Десь приблизно стільки ж шансів поки що у вас є на перемогу, якщо ви дасте неправильну відповідь. За підсумками одного експерименту, психологи дійшли висновку, що для збільшення шансу отримання чайових офіціанти повинні більше посміхатися, представлятися на ім'я, одягатися в яскраві кольори, а також робити це з клієнтами. Щоправда, останній варіант підходить більше для сміливих офіціантів. Напишіть ім'я правителя, згаданого в цьому експерименті. А можна потримати трошки питання? Воно об'ємне, будь ласка. Робити це робити з клієнтами. Це загравати, фліртувати, старитися, битися. Ну, типу, щось грубе робити, напевно, не варіант. Записав? Запиши. Один з експериментів. Це і ще питання. Да. Ім'я правителя, згаданого в цьому експерименті. Тобто це має бути якийсь, типу, не синдром, а експеримент досліджував якийсь синдром. Ну, не обов'язково, просто ні, це феномен якийсь, там, умовно... Робити це... Ні, мені здається, що тут може бути... Просто я не розумію, як це, яке це відношення до Доти має. Ну, так, як це пов'язати. Це може бути якийсь наполеоновський синдром, знаєш, типу, синдром Наполеона може бути. Це перше, що приходить в голову. Але... Да, що людина... Робити це, може це означає щось, типу, випивати разом з клієнтами, ну, офіціант підійшов, випив. Це хорошо. Drinking buddies. Тускара. До речі. Drinking buddies. Так, тоді який правитель який? Це має бути якесь ім'я. Людьми, особисте ім'я якесь. Тобто експеримент називався якимось ім'ям. Туск. Правителя, який випивав з віла. Ні, Туск, правителя, якого згадували в цьому експерименті. Тобто, а при чому тут Туск? Як це ну, правитель Тускар.
Пане Бафадаров, у вашої команди є унікальна алхімічна здібність. Ви перетворюєте не дуже ефективну хвилину обговорення на дуже результативні відповіді. Чи хочете ви ще раз почути запитання? Так, звичайно, дякую. За підсумками одного експерименту, психологи дійшли висновку, що для збільшення шансу отримання чайових офіціанти повинні більше посміхатися, представлятися на ім'я, одягатися в яскраві кольори, а також робити це з клієнтами. Для збільшення шансу отримання чайових. Щоправда, останній варіант робити це підходить більше для сміливих офіціантів. Назвіть ім'я правителя, згаданого в цьому експерименті. Пане Бафадаров, хто відповідає? Та давайте, що, то вже буду цей. Давайте, буду вже тягнути ту лямку. Давайте спробую, таких версій нема. Ми думаємо, що... Я не знаю, чи був такий правитель, але тим не менш ми думаємо, що це випити з клієнтом. І є такий скіл, Drinking Buddies називається. Він не з недавніх пір присутній у Тускара. І якщо був такий правитель Тускар колись десь, то, напевно, відповідь Тускар. Дональд Туск, може. Туск є Дональд Туск, прем'єр-міністр. Опа! Ну, є такий, але... Да, але... Правителем його важко назвати. Ваша відповідь – правитель Дональд Туск. Я думаю, правитель Тускар все-таки, напевно. Чи Туск? Може, жартувати буде. Ну, Туск, Тускар. Я думаю, що там розберемося. Я приймаю вашу відповідь. Ви вмієте перетворювати хвилину неефективного обговорення на золоту відповідь. І знаєте, хто ще вмів перетворювати? Мідас? Щось. Да, Мідас. Процес експерименту цього показав, що коли офіціанти ніби випадково торкаються клієнтів, Мідас, то вони отримують більші чайові, ніж ті, хто цією не було такого ніколи в житті. Психолог Хенрік Фексіус назвав цей правитель експеримент Мідас. Дотик Мідаса на честь фригійського царя Мідаса, від дотику якого все стало золотим. Це програш команди знавців. Команда Ріденьких програє з рахунком 3-6. І про Брюмастера, і про цього все краще було. Я згоден. В іншій би грі, в іншому сесії ми виграли. Я пропоную дограти вам і трішечки відігратися, можливо, до максимальної нічиєї сьогодні. Давайте. Пане Ракузан, так. Вам треба зараз сфокусуватися, пригадати все, що у нас було сьогодні, і дати відповідь на правильну відповідь на наступне запитання. Оракл часто виголошує пророцтва, пов'язані з тими героями, яких він зустрічає на полі бою. А в пророцтві до якого героя оракул згадує відьму і деякий предмет меблів. Гарно, що ви на мене все дивитесь. Історично в нас, хіба не Dark Willow? У нас цей івент, коли виходив, якщо що, то в них був біф з фантомкою, ж правильно? У нас два герої між собою, типу вона робила... Це неважливо. Я думаю, щось, якщо він каже Ракузан, а Костя четвірочка, любить Dark Willow, ми сьогодні нахвалювали в аналітиці, і ось його оружие сидів і дивився. Меблі, і він надарма скаже. Меблі які? Меблі які? У нас ліхтарем, це можна вважати як предмет інтер'єру, я не знаю. Якийсь так, казанок у неї є. Ще раз, яке він пророцтво каже? Що він згадує? Згадує ім'я. Про якусь відьму? Так. Коли когось в доті бачить, говорить про те, що там вона... Відьма і деякий предмет меблів. Так, напевно, це воно і є. Я думаю, що це Dark Willow також. Ну, звучить як найкращий варіант. І відьма, типу, вона ж, ну... Ну так, вона проклинає, по суті. Вона ж накидає прокльон Cursed Crown. Фір. Ні, ну, Willow, це понятно, що відьма Dark Willow. А предмет? Ну, предмет не знаю. А нам і не треба він, правильно? Нам не треба назва героя. Просто назва героя. Що завгодно. Ну так, от ми взяли і предмет це питання. Меблів. Ну, ліхтар, хіба ліхтар ні? Ну, не предмет меблів. А може, ну, і предмет меблів. Це, скоріше, інтер'єр. Ну, декор. Пане ведучий, відповідатиме пан Ракузан. Пане Ракузан, я так спостерігаю, що команда не дуже хоче слідкувати за вашими преференціями у жанрі художньої взагалі діяльності, а тому повторю для вас питання. Хроніки Нарнії, шкаф. Оракл часто виголошує пророцтва, пов'язані з тими героями, яких він зустрічає на полі бою. А в пророцтві до якого героя оракул згадує відьму і деякий предмет меблів? Він каже за преференціями, значить, Хроніки Нарнії. Я слухаю версію пана Ракузана. Тихенько кажи.
Каже, в Нікінарні щось про шкаф, думай. Так, я розумію, що тут насправді таке питання доволі важке. Що з шафою пов'язано? З шафою пов'язано. Шафа з чимось пов'язана? Я не почув. З чимось пов'язана шафа? Ми думаємо. З відьмою і кимось ще. Ми думаємо, що пов'язано з відьмою і левом. От така от є книжка цікава. Яке ж пророцтво до якого героя тоді? І пророцтво це пов'язане з Ліоном. Правильно. З Ліоном. Так. Ну, так. Якщо Оракул зустрічає цього героя, він робить відсилку на книжку із циклу «Хроніки Нарнії». Крістал Мейден? Чаклунка, шафа і лев. Відповідно, цей герой – Ліон. О, рахунок 4-6. Ну, це Андрюха написав. Андрій Кракен. Хорош, хорош, команда. Як же беруть запитання? От коли програєш, зразу легше стає. Одразу питання беруться. Ти побіг? Та сьогодні просто... А у нього вже час. Час тайми зрані нам. Дід побіг Ліверпуль коментувати. Він з Інтер Міланом в фіналі Ліги Чемпіонів. Тверда впевненість, ні. Ріденькі відповіді. Поки що, панове, пропоную зібратися на два останніх питання. Давай, пане, ведучі, ми зараз... Вигнали, скинули якір. Скинули балас. Піде одразу. Зважаючи на розвиток деякої галузі новітніх технологій, нема нічого дивного, що компанію Phantom 2 придбала Amazon і зробила її частиною саме таких сервісів. Що цікаво, один із шанхайських хмарочосів теж має назву Phantom 2. А яку відому вам організацію ми замінили словами Phantom 2? Заслонили під камерою. Ну як же він нас веде по цьому? Team Spirit, що у нас є ще слонячі? Cloud 9. Які в Шанхаї є? Це ж ну, пряма відсилка до якоїсь будівлі в Шанхаї. Ну, ви ж там були. Я був в Шанхаї. Та що тобі відкривашка, Шангріла готель? Ну, відкривашка найпопулярніша будівля. Давайте але... подумаємо новітні технології. Що це за технології? Це технології, напевно, штучного інтелекту, да, наприклад? Але як вже пов'язано зі спіритами? Можливо, перенесення особистості в твоїй пам'яті, в телефон, там, в якийсь харддрайв, умовно. Що коли людина помирає, щоб зберігалася про нього пам'ять, наприклад. Хмари. Хмарочос, Cloud9. Тільки Cloud9 у мене є варіантів, але як докрутити логічно. Ну, так от слонами можуть бути тільки Spirit. Технології в хмарі. Ти можеш зараз грати в ігри. А, Cloud, дійсно, Steam Cloud, щось ще. Ти можеш грати зараз. Будь ласка, це, як воно, хмарне сховище і так далі. Ти можеш зараз грати. Cloud9 виходить, тільки організація Cloud9, і вони нещодавно підписали склад, і там є базовий слоняра схований. Пане Бафадаров, хто відповідає? Пане ведучий, напевно, я буду відповідати, і, напевно, не треба навіть повторювати, тому що відповідь ми навряд чи змінимо від вашого повторення. Тому ми скажемо, це організація Cloud9, і це розвиток технологій хмарного зберігання, і хмарочоси, якісь там Sky, щось, Cloud. І просто чосу. Cloud Unbelievable in Shanghai, you know this? І Cloud9 – наша відповідь. І це абсолютно правильна відповідь, не буду тягнути час, абсолютно вірно. 5-6 і останнє запитання залишається у нас. Скинули якір, пішло легко. Пане Паскевич. Да, я вас слухаю, пане ведучий. А які у вас стосунки з вашими найближчими рідними? Гарні стосунки з ними. Гарні стосунки. Так. А питання таке, у вас, наскільки я знаю, є брати чи сестри, можливо? Так, в мене їх дуже багато. Дуже багато? Так. А кого ви любите найбільше з них? Молодшого брата. Знаєш, що тільки він дивиться. Так. Ми передаємо йому привіт, якщо він нас дивиться, і задаю вам питання. Де тронування? Угу. Саме так фахівці називають психічну травму, яка часто викликає дитячі неврози, імпульсивність і запальний характер. Здогадавшись, яка подія спричиняє цю травму, скажіть, хто з героїв Dota 2 постраждав від детронування? Я не хочу нічого сказати, а не можу? Да. Брат, запальний характер. Запальний характер. В неї семкою вони роста. Це гіняльно, це Ліна. Можеш достроково відповідати, тут нема чого. Думаєте? Ми думаємо, що Ліна, запальна душа. А я ще думав, коли б батько пішов. Ні, батько. Теоретично. Я думаю, якби він запитав якраз. Дякую за оцінку моїх здібностей, пане Бафадаров. Я знаю, що ти питав.
запитаєш. Ні, дивіться, можемо теоретично прокрутити варіант, ще хто у нас присутні такі, що можуть бути. Аркварден? Ну, мені здавалося, ще можливо, Рубік і Аганім, це ж його син. Типу, що батя його цей, щось там не... Якщо я правий, режисер, не змінюйте камеру звідси ще 20 секунд. Не знаю, мені здається, запальна душа Іліна, вона ж реально хвора. Але строкова відповідь. Який процес? Ну, процес сестри, споріднення, там, я не знаю. Процес, та, якийсь має бути, чому детронування, це виникає? Детронування, в них проблеми в сім'ї. Ні, ну, що таке детронування? Ну, бо, там пояснили, ну, бо вона тільки гаряча, що. Вона холодна. Комусь більше уваги, ну, комусь менше. Ну, батя там пішов. Хто відповідає, пане Павло? Відповідатиме пан Роман Паскевич. Я буду відповідати, пане Паскевич. Вам треба повторити питання? Так, якщо можна. Детронування – саме так фахівці називають психічну травму, яка часто викликає дитячі неврози, імпульсивність і запальний характер. Здогадавшись, яка подія спричиняє цю травму, скажіть, хто з героїв Dota 2 постраждав від детронування? Я думаю, що це, звісно ж, розлад сім'ї. Яким саме чином, ми не можемо вам сказати, тому що лор ми не до кінця розуміємо і знаємо, але ну, це дві сестри, Ліна і Цемка. Якщо треба називати одного героя, то запальний характер саме був, до речі, якщо я не помиляюся, Цемки, але нехай це буде Ліна. Ваша відповідь – Ліна? Так. Я її приймаю. Підкажіть, будь ласка, пане Роман, ми говорили про вашого молодшого брата. Так. Чи відчули ви у вашій родині, що вам приділяється менше уваги через те, що у вас народився молодший брат? Так, але мені байдуже. А от Ліні було абсолютно не байдуже, що її скинули з трону батьки як єдину дитину, так, коли народилася друга. Ну, відповідно. Могли б взяти. Ні, ти дивись, ти просто, який історичний момент. 6-6, та, ну, не, ну давайте, ведучий молодчина. І, до речі, 56,7%, якщо що. 6-6, і це нічия. Ми вітаємо команду рідесеньких з цим неймовірним результатом. За це Аєгіс над головою інтелектуальний не піднімеш, але і опускати його сьогодні не доведеться. Вітаю вас з цим результатом. Пане Бафадаро, ви привели свою команду до вольової нічиєї. Друзі, дякую всім за гру. Справді, дякую вольово нашим всім глядачам. Нагадаю вам ще раз, друзі, що ми всі тут дивимося, вболіваємо, насолоджуємося нашим часом, тому що наші військові захищають нас. І я востаннє на цьому турнірі закличу вас, друзі, допомогти нам закрити збір для 2-го батальйону бригади «Азов». Наша мета дружнього збору – 200 тисяч гривень. Ми збираємо на 2 комплекти важких дронів «Вампір». Долучайтеся до донатом та допомагайте нашим захисникам. Посилання на банку під плеєром трансляції. І зараз на екрані з'явиться. Ми дякуємо всім за те, що дивилися The International українською разом зі студією «Мейнкаст». Наші глядачі найкращі. Побачимося на наступних івентах. Па-па! Ура!